І що це ви робите? Лепиху шукаємо для того, щоб стелити. Згідно з традиціями вдома на підлогу червону. Ми ніби знайшли, ми думали, я думав, що вона тут велика, а вона не така вже і велика. Ну така як прошлого року, мені кажеться. А прошлого року в яких числах була трійця? О, я цього не пам'ятаю. Ну, десь 15-го. А зараз вважаю в перших. Не вважаю, так воно є. Ой, вона і невеличка. Що дивиться по старому стілю? Дуже непонятно, що. Ось така вона червона знизу. Ну, зупинись тако, щоб показати. Ага. Дуже хорошо. Але засохші окремі листочки, це означає, що сухе літо буде, скоріше все. Трошки нервемо додому. О, тут є вода, бо я чую помокла. Хлюпає? Дрова нога промокла. А вон хлюпає його. Угу. Що, трошки нервемо?